Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. 12 березня виповнився рік, як всі ми живемо в умовах карантину у зв'язку з COVID-19. Маски, обмеження, дистанційне навчання – всі, здається, вже звикли до цього. Не буду говорити про спад економіки і таке інше. Як на мене, є один позитивний момент у всьому цьому. Хочеться вірити, що люди, зрештою, навчилися елементарних правил гігієни. Щоправда, чомусь це не вплинуло на коронавірус, і всі з острахом чекають третю хвилю. За останню добу на Сумщині до 500 нових випадків. Сумщина за крок до червоної зони, застерігають медики і посадовці. Що про епідситуацію думають городяни і чи готові до можливого посилення карантинних заходів – далі. Ну, не хотілося б, скажімо, щоб закривали, звісно, тому що і робота, і навчання у дітей, все, звісно. Ну, не сильно страшно, вже опит как бы є, чуть-чуть готовий, але не хотілося б. Завжди страшно, така болячка, самі ж знаєте. Але діло в тому, що ми бережемося як-то, особо не лазимо там, де не треба. Транспорт у нас, дача. За прошлым году мы не смогли посеять и посадить толком. Мы с дедом, у нас машины нема. Да задолбали они уже этим карантином и всеми зонами. Червона, там, черная, может, скоро уже будет. Вся родина перехворіла, вся родина, дитина, жінка, медик додому принесла. Всі перехворіли, так що вакцинироваться пока не будем. У мене також на грунті коронавірусом захворіла. Взагалі карантин. Проти нього. Хочеться вийти там на учебу. Якби люди всі думали за ближнього, такого б не було. Просто в масках треба ходити усім, санепідрежим треба соблюдати, тому що багато людей це вважають, що це таке. Просто ну, хтось придумав і це таке діється. Більш дисципліновані повинні бути люди наші. Звісно, страшно, тим більше, що ми вже возраст 60+, і хорошо плюс вже, розумієте, ручки почаще мої, глазки не протирати, карту не приставляти ручку. Треба все виконувати. Прививки нам государство пообіцяло мій возраст в августі, в сентябрі. Ну, будемо чекати, сподіватися, що це нам щось допоможе. Страх немає, я переболіла вже, у мене антитіла є. Берегти себе, тоді все буде нормально. Одним з найбільш дієвих засобів захисту від COVID-19 називають вакцинацію. Щоправда, хочу нагадати, ще декілька років тому ми вже переживали пандемію. І багато хто ходив в масках. Та за цей час незначна кількість українців вирішила, що буде щороку проводити профілактичні щеплення. 24 лютого в Україні почалася вакцинація препаратом Covishield, розробленим AstraZeneca. Згідно наказу МОЗ, його можуть робити всі медичні працівники. Цього тижня вакцину отримав начальник обласного управління охорони здоров'я та керівники обласних медичних установ. Кажуть, хочуть власним прикладом показати, що це безпечно та вкрай потрібно в умовах погіршення епідемічної ситуації в країні. 26 лютого на Сумщині зробили перші щеплення від коронавірусу. До сьогоднішнього ранку в області вакцинувалися 410 осіб. Вакцинація в умовах пандемії та можливого запровадження в Україні третього локдауну, про що вже говорять у Кабміні, вкрай потрібна для забезпечення як колективного, так і індивідуального імунітету. Тому, кажуть лікарі, вирішили стати прикладом для жителів Сумщини. Дякую. Сьогодні ми тут, тому що у нас відпрацювала вже ця бригада, яка щеплювала нас. У них залишилися залишки, які треба було утилізувати. Адже один флакон – це 10 доз вакцин. Але на сьогодні у нас виявилось набагато більше бажаючих. І сьогодні виявилися непарні такі от непарна кількість щеплень, що дозволило, в принципі, і нам сьогодні показати на власному прикладі, що вакцинація – це надактуально на сьогодні, що на переконання мене, як начальника управління охорони здоров'я, що саме вакцинація зможе цю от третю хвилю, зокрема, пандемії, яка зараз насувається, тільки вакцинація зможе цю хвилю призупинити. Щеплення проводять на базі центральної районної лікарні. Спочатку огляду терапевта і далі сама вакцинація. Вона, згідно алгоритму МОЗ, проводиться поетапно. Перший етап – щеплення медпрацівників, задіяних у боротьбі з ковідом, завершився дещо раніше. Із 2500 медиків області, які підпадають під цю категорію, виявили бажання отримати імунітет 900 осіб.
Ми буквально за тиждень з 900 осіб вакцинували 350 і вчора 60, 410. Зрозуміло, що ще два дні і ми би завершили цю вакцинацію. Чекати ще місяць, да, чи там, ви ж знаєте, що дворазово ця вакцина вводиться сьогодні і через 4 тижні. Для того, щоб не чекати, а хвиля пандемії насовується, тому було вирішено вчора на нараді в офісі президента за участю міністра охорони здоров'я, головного санітарного лікаря, стартувати другим етапом, не зволікати і задіювати всі навчені бригади. Тепер на другому етапі вакцина доступна для усіх медпрацівників. Від сьогодні всі медичні працівники всіх закладів охорони здоров'я, незалежно від форм власності, мають право щеплюватися. Хочу зауважити, що вакцини на сьогодні достатньо. 14 700 – це на 7 350 осіб. На Сумщині створено 9 таких бригад. У повному обсязі вони запрацюють 11 березня. Дві бригади працюють на базі центральної районної лікарні. Ми отримали там 550 доз, ми їх вакцинуємо, є графік виїзду двох наших бригад. Ми законтрактовані сьогодні, наша лікарня, двома бригадами з НСЗУ по вакцинації. Вакцина знаходиться в лабораторному центрі і коли от закінчується, наприклад, завтра ми отримаємо, ми знову їдемо вакцинувати. Сьогодні ми в Білополі працюємо, завтра в Краснополі працюємо, сьогодні обласна дитяча лікарня прививається однією з нашої бригад, інша, вторая працює на місці. Тому чекаємо закінчення другої хвилі і вже маємо надію, що перейдемо потім, коли вакцин буде достатньо, до третьої хвилі і будемо всіх запрошувати до нашої лікарні для вакцинації. За сьогодні щепити за планом мають 645 людей. Вакцинувалися також керівники обласного клінічного центру соціально-небезпечних захворювань Тарас Злиденний і обласної клінічної лікарні Володимир Горох. Підтверджую, абсолютно безболісно. Поки що, вже пройшло хвилин 25-30, нема ніякої реакції. Багато є негатива, різний підхід, кожен визначається сам, але в певній мірі ми медики, які без перебільшення на передовому краї боротьби з COVID-19, повинні бути щеплені. Весь світ вакцинується і іншого шляху немає. В обласній лікарні щепилися 45 працівників і цього тижня в закладі чекають на ще один приїзд мобільної бригади для продовження вакцинації. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Щоправда, декілька європейських країн призупинили вакцинацію препаратом від AstraZeneca, посилаючись на рідкі порушення згортання крові у вакцинованих осіб. Проте ВОЗ наголошує, жодного летального випадку від вакцини не зафіксовано. А темпи вакцинації в Україні недостатньо високі. Партія препарату Covishield AstraZeneca, 500 тисяч доз, яку завезли у кінці лютого і якою нині щеплюють українців, має обмежений термін придатності – до червня цього року. Тому швидкість вакцинації має зрости, принаймні вдвічі, щоб уся партія була використана вчасно. Наразі середній темп вакцинації в Україні складає близько 2400 щеплень на добу. Отже, до 23 червня при збереженні існуючих темпів Україна встигне використати лише половину завезених вакцин. Гадаю, що незабаром до переліку осіб, що мають першочергове право на щеплення, додадуть тих, хто має на це бажання. До 100 додаткових ліжок можна буде виділити у Сумах в разі погіршення епідемічної ситуації по коронавірусу і критичному збільшенні кількості хворих. Таку можливість розширити лікувальну базу дає місто оновлений неврологічний корпус у 4-й міській клінічній лікарні. Будівельники говорять, що максимум за 10 днів передадуть об'єкт в експлуатацію. 4-й міській клінічній лікарні торік виповнилось 60 років. Зовні фасад закладу виглядає занедбаним, але всередині будівельники демонструють сучасний ремонт. Знімалося до стін, обрабатувалося антисептиком, далі штукатурка по-новій, поли по-новій, комунікації всі розводились, тобто опалення, вода, каналізація, пожарка, електрика, все зроблено по проєкту. В підвалі на сьогоднішній момент поміняні комунікації всі, опалення, каналізація, вода, електрика і пожарна сигналізація. Міський голова з керівником управління капітального будівництва оглядають якість і масштаби виконаних робіт. Кожна палата на 1-3 пацієнтів має окремий колір, санвузли, нові меблі. Після капітального ремонту у двоповерховому корпусі з'явиться й ліфт. Я підготував письма по переброски денег внутрі управління. Для того, щоб ми в цьому році ще зробили ліфтову шахту. Підписали. Підписали? Прекрасно. Значить, ці гроші підуть на устройство ліфтової шахти. І найважливіше, що в цьому році треба буде обов'язково ще зробити, це утеплення цоколя.
То есть мы утепляем цоколь, здание очень старое, и для того, чтобы грибок не уничтожал нам то, что мы выполнили, в этом году мы обязательно сделаем утепление цоколя. Останется два вида работ, которые согласно проектной документации. Это утепление фасада и кровля. Кошти громади вкладені у важливий об'єкт, який потрібен місту, звітує Віталій Шилов. Вартість робіт – 26 мільйонів гривень. На 12 марта здесь закрита форма на 13 467 тисяч 124 гривни. На фасадні роботи, согласно з розробленою документацією, щось приблизно 7 мільйонів. Ми експлуатувати можемо? Теоретично? Теоретично. Да. Оновленням медичного закладу задоволений колектив і директор лікарні. Цілком і повністю я задоволений. Є палата підвищеної комфортності. Ми планували палати для сумісного перебування також родичів з хосписними хворими. Палати просторі, палати світлі, великі, які відповідають всім сучасним нормам і вимогам. В минулому році за договор з НСЗУ на хосписний пакет стаціонарної допомоги заключений і виконується. І плануємо також заключати на цей рік, 21 рік. Зараз тривають процеси укладання договорів. На другому поверсі знаходиться неврологічне відділення, яке розраховане на 50 ліжок. І частина неврологічного відділення, яка ми плануємо в цій частині, це плануємо в цьому році зайти на реабілітаційний пакет і розміщати хворих реабілітаційного профілю на першому поверсі. Через третю хвилю COVID-19, яка наростає в Україні, сумські медики пропускають можливість переглянути ці плани. В разі необхідності вся ця будівля може бути перепрофільована під ковідний госпіталь орієнтовною кількістю на 100 ліжок. З метою попередження ускладненої ситуації щодо відсутності місць для госпіталізації хворих, передбачаємо таку можливість госпіталізації цих пацієнтів в даний корпус лікувального закладу. При цьому заклад вже є в нас госпітальною базою для хворих на коронавірусну інфекцію. Тут розгорнуто 30 ліжок і всі вони на сьогоднішній день заповнені. Що стосується цього корпусу, ми маємо тут 10 точок виходу кисню і також маємо кисневі концентратори в даному закладі. І є ще в нас потенціал по кисневим концентраторам в інших лікувальних закладах, які у разі необхідності будуть перерозподілені сюди. Міський голова говорить, 2020-й був для Сум роком відродження медицини. Вдалося відремонтувати лікарні і придбати чимало сучасного обладнання. Тепер дійшла черга четвертої лікарні. В цій лікарні ми відремонтували повністю даний корпус. І вже можемо сказати, що вся лікувальна частина, весь стаціонар, який знаходиться на цій території, це три корпуси, це інфекційне відділення, це неврологія, це хосписний, де ми зараз з вами знаходимося, і також терапія, ми їх відремонтували. Ми відремонтували 2 роки тому інфекцію повністю, капітально, відремонтували в минулому році терапію, і зараз ми завершимо вже ремонт неврології і хосписного відділення. Залишилося фасад зробити, я думаю, що в цьому році ми обов'язково це буде зроблено. І також зробити укріплення фундаменту, його гідроізоляцію, утеплення. Я думаю, в цьому році ми завершимо. Наступне, що буде зроблено, додає Олександр Лисенко, це облаштування всієї території четвертої лікарні. Нові дороги між корпусами, тротуари і обов'язково газони і новий паркан. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. До світлого дня світлі вчинки. З 15 березня по 4 травня у Сумах та церковних округах Сумської єпархії Української православної церкви триватиме 11-та благодійна акція. Традиційно кошти збиратимуть на потреби онкохворих дітей. Благодійна акція «До світлого дня світлі вчинки» буде проводитися в 11-те. Вона триває протягом Великого посту та завершується на третій день після Великодня. Акція спрямована на збір коштів для придбання медикаментів онкохворим дітям. Акція розпочнеться увечері 14 березня, коли буде вперше зачитане великопісне послання митрополита Сумського Охтирського Євлогія у кафедральному соборі. Також ці послання будуть зачитані у всіх православних храмах Сумської єпархії Української православної церкви. І фактично цей момент є початком нашої акції. В період між 15 березня і
4 травня, тобто третій день після Пасхи, коли буде акція завершена, у кожному храмі Сумської єпархії Української Православної Церкви, як і попередні роки, буде стояти скринька з логотипом акції, куди кожен, хто бажає, може покласти ту суму, яку він вважає для себе можливою. В нинішньому році, можливо, на відміну від інших часів, більшої ваги набирає, так би мовити, участь у акції, яка може бути опосередкована через банківський рахунок. Поклавши певну пожертву на цей рахунок, також можна взяти участь у благодійній акції. Ніяких інших варіантів участі в акції не передбачено і ніколи не було передбачено. Аби якомога більше людей долучилися до акції, заплановані благодійні ярмарки 7, 24, 25 квітня на вулиці Соборній. А ось концерт через карантин пройде в онлайн-форматі. Творчі колективи Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Бортнянського спеціально готує програму, яка буде записана у філармонічній залі. На мій погляд, це одна з найкращих зал у Сумах, де є гарна акустика, гарні всі умови для того, щоб записати цей концерт. І він буде викладений в мережі інтернет. Доступ буде і на веб-порталі нашої єпархії, і на каналі YouTube. Нині в області 166 дітей з онкологічними захворюваннями. На лікуванні у відділенні гематології та онкології обласної дитячої лікарні 20 пацієнтів. Заболіваємость онкологічними захворюваннями в області за останній рік существенно знизилась. Якщо у нас бували роки, коли заболівало до 32-34 дитини, то в 2020 році вперше діагноз рак встановлений 17 дітям. Но, к сожалению, для нас существенно не в лучшую сторону изменилась структура онкозаболеваемости. Если в области бывали годы, когда таких самых страшных заболеваний, как острый миелоидный лейкоз, вообще могло не быть, или спорадически бывали один случай в год, в этом году 5 детям поставлен диагноз острого миелоидного лейкоза. Это 57% от всех лейкозов в области. Это тот лейкоз, который требует настолько интенсивного лечения, что до этого года практически всех детей мы переводили на лечение в Центр гематологии и трансплантации в Ахмадид. В стінах медзакладу пацієнти перебувають від 6 місяців до року. Витрати на лікування однієї дитини становлять понад 2 мільйони гривень. На зібрані кошти у відділення закуплять дороговартісні медикаменти, потрібні для виконання протоколів лікування, та якими не забезпечено відділення. Учитывая, что у нас достаточно аппаратуры, а медикаментов для сопроводительной терапии всегда недостаточно, мы больше уделяем внимание приобретению медикаментов. И в этом году точно так же мы проанализировали, и вот нашим решением коллектива являются акценты на приобретение антибиотиков, конечно. Это такие антибиотики, как Миронем, Фортум, Авилокс или его аналоги. Появился новый препарат Азеонам, который мы никогда не применяли, но его позиционируют как препарат, который улучшает эффективность любого инфекционного процесса, если у ребенка есть резистентность. Бывает ситуация, что ребенка мы лечим чуть ли не на 50 тысяч в день, а эффекта при этом нет. Поэтому мы будем пробовать новые антибиотики, которые только появились на рынке. Акція «До світлого дня. Світлі вчинки» – найуспішніша на теренах Сумщини, говорять організатори. Протягом попередніх 10 років до відділення гематології та онкології передано медичне обладнання та препаратів на суму понад 6 мільйонів гривень. Розпочинали ми з 336 тисяч гривень 11 років. Максимально було зібрано у 2019 році 1,086 тисяч гривень, але, на жаль, ковід вніс свої корективи у минулому році і зібрали у минулому році менше, але ми вважаємо, що це досить велика цифра. Організатори закликають всіх жителів області не бути байдужими і долучатися до благодійності. Важлива будь-яка сума, віддана на потребу хворої дитини. Адже кращий подарунок – до світлого дня – світлі вчинки. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ.
Масляна йде, весну за собою веде. З 8 березня українці почали святкувати масляний або сирний тиждень, який триває до прощеної неділі 14 березня. Найвідоміша традиція свята – випікання млинців з різними начинками – збереглася й донині. Попри те, що у зв'язку зі збільшенням кількості випадків ковіду в місті обмежать святкові заходи до масляної, сумчани розповіли, як будуть зустрічати весну і поділилися своїми рецептами. Історія свята, яке символізує прощання із зимою, зародилася ще в стародавній язичницькій культурі і збереглася після прийняття християнства. Протягом багатьох століть масляну зустрічали народними гуляннями. Так святкують і сучасні українці. Щоправда, цього року, як 2020-го, у Сумах не буде масових заходів. Та ніяк не відзначаємося. Раніше було по-другому трошки. І нарядні були, ходили, і то в хустках красивих, то українських всього. Ну, люди більше веселилися. Зараз воно коронавірус, так що вже як виходить, так виходить. Хожу з друзями, десь виходимо, зустрітимося, поговоримо. А чи будете робити? Блину поїдемо, звичайні блини з салом жареним. Раніше, коли ще незаміжня була, ходили з друзями до парку, там на стовп залазили. Ну, цікаво було. Зараз ніяк, зараз маленька дитинка, лише 2 місяці, тому зараз по-домашньому. Млинці на стіл, та й все. Та раніше ходили на этот самий, на парк сюди, каже Дуба, там, звісно, зустрічались з друзями, з усіма. А зараз, що ви хочете вже на 8-му десятку? Це раніше відзначали більше. Парк ходила, як внучка менша була. Катались на конях, лазили по стовбам. Блини буду їсти. І займатися спортом. Відмічаю, з сім'єю ходжу в парк. Скажіть, ласка. Приймаємо участь там, де можна, з внучкою. Їмо вареники, млинці. Незмінним атрибутом цього свята в Україні були вареники. Згодом додалися ще й млинці. Кожна сумчанка має свій секрет приготування. Я беру молоко, наприклад, пол-літра. На пол-літра молока немножко наливаю ще водички, може, грам 200. 2 яйця, мука, соль, ну, немножко сахарком надо, або розколачиваю. Минут 30 повинно постояти тесто. Потом вливаю туда 2-3 ложки постного масла, опять расколачиваю. И чтобы оно было такое, как сметана, но не очень жидкое. И начинаю пекти. Сковородка для млинців. Вчера, например, с грибами были, с творогом были. А вообще, с чем хотите. Я люблю с ягодами, с клубникой. Я роблю постандартно. Молоко, яйця, трошки сотки там, ну и все, и мука. У мене всі діти і внуки люблять з любою начинкою. Готую великі млинці, які тоненькі на сковорідці. Дитинка моя дуже полюбляє. Молоко, яєчка, цукор. А рецепт млинців самий звичайний. Молоко, яйця, мука, сахар. Скільки гарних рецептів. Ну, у нас в основному на молоці ми робимо. Яйця, мука. Мука може бути і пшенична, і гречана, і пшоняна, і рисова. Експериментуємо з начинкою з різною, в основному з нашим сиром українським. От, ну, коли там дозволяє трошечки з ікоркою, з червоною рибкою. Різні бувають начинки. Солодка начинка з курагою, з родзинками. Різновиди у нас млинців, різновиди. Ми полюбляємо, це наша українська страва така, ми раді. Зима закінчується, весна починається. Сирний тиждень завершиться прощеною неділею 14 березня. А вже з 15 розпочнеться Великий піст, який триватиме до Великодня, 2 травня. Марина Карпенко, Костянтин Гусєв, АТВ. Смачної вам масляної! Бережіть себе, бо, як казав французький мораліст Жан де Лабрюєр, нічого люди не бажають більше зберегти і нічого між тим менше не бережуть, ніж своє власне життя. Всім здоров'я! Зустрінемось наступних вихідних!